ще раз вітаю. Ну і окрім теми дня, мене звати Лариса Волошина, а говорити ми будемо ось про що. Окупаційне міністерство екології та природних ресурсів Криму почало розробку стратегії екологічної безпеки. Метою цього документу, за повідомленням чиновників, є запобігання негативних змін навколишнього середовища, які обумовлені господарською та іншою діяльністю, а також природними явищами. До подібної ідеї скептично ставляться навіть представники окупаційної влади. Так, депутат окупаційного парламенту Криму Сергій Шувальніков зазначив, що виходячи з того, що більшість природоохоронних та екологічних проблем Криму не вирішені, ба більше – погіршуються, марно сподіватися на поліпшення загальної ситуації. За його словами, погіршенню екологічної ситуації в Криму сприяє будівництво інфраструктури, різних споруд, кількість сміттєзвалищ та збільшення транспортних засобів на півострові. У нас в студії журналіст Сергій Мокрушин, і з ним ми більш докладно обговоримо цю ситуацію. Вітаю вас, пане Сергію. Добрий вечір. От, нас буквально місяць, як ми постійно кожен день чуємо про якісь ситуації, про якісь прориви. Ну, з останнього це Феодосії, це 15 липня повідомлення. Мешканці міста почали збирати підписи для звернення до окупаційної влади для того, щоб закрити пляжі. Мова йде про про стоки каналізаційні, які просто течуть до моря, і це відбувається поруч з пам'ятником десантників. Це просто набережна, це оця станція, колекторна станція. І насправді мешканці говорять про те, що, по-перше, є питання, скоріш за все, зіпсувалася каналізаційна насосна станція. А друге, це проблема, що на стоянці маломірних суден зливається у море якийсь непотріб. І отут виникає питання, в це досі таке саме було кілька років тому, в 16-му році, буквально в ті самі дні, теж у липні, але на набережній десантників, тобто з іншого боку, теж були прориви, і тоді було закрито два пляжі, перший Камішки. От як пояснити те, що три роки відбувається вся ця ситуація? Ну, чим пояснити? Можна пояснити тим, що щороку, саме влітку, зростає навантаження на каналізаційну систему, да, прибережних міст в Криму. А ми розуміємо, що коли каналізаційні споруди, їх не ремонтують або не будують нові у відповідності до збільшення потреб, то рано чи пізно прорве. Ми бачимо, що прориває останні три роки, можливо, тому що більше туристів почало їхати на Кримський півострів. Але тут треба розуміти таку ситуацію, що на момент 2014 року, і корінь цієї ситуації саме в цьому році, да, треба шукати, Росія захоплювала Крим, коли там за рахунок бюджету України, за програмою Кабінету міністрів України, реалізовувалась програма з будівництва або реконструкції 11, якщо не помиляюсь, каналізаційно-очисних споруд. Це від Ленінського району, від сходу Криму до Севастополя. Тобто, ще раз, було побудовано або будувалося 11 очисних споруд? На різні ступені готовності ці були споруди. Наприклад, в Леніно вона була фактично готова, ця споруда, ці очисні споруди, і їх треба було тільки там пусконаладочні ось ці роботи провести. І останнє, що я чув, що після того, як захопила Крим Росія, то там з'явилися самооборонівці, і вони почали розтягувати ту техніку, те обладнання, яке там вже було встановлене. Ще раз, на металобрухт? Я не знаю, куди вони продавали. Так, а де вони? Вони є ці очисні споруди в Леніно, наприклад? Ні, зараз нема. Зараз нема. Зараз ми бачимо, що Росія, окупаційна влада в Криму, в неї там є федеральна цільова програма. І спочатку до 2020-го, потім до 2022-го року, там величезні суми на будівництво каналізаційних споруд, очисних споруд. Ми бачимо зараз Феодосію. Так, величезні суми були закладені, але потім ці гроші перетягувалися на інші об'єкти, і ми бачимо вже, що фінальний термін будівництва цих очисних споруд за федеральною програмою вже 2030 рік. Тобто на 10
10 років. Тобто феодосійцям я раджу записатися або терпінням, або, я не знаю, переходити до якихось інших способів дії. Тому що жодні звернення, жодна спроба звернути увагу кримських зараз, да, чиновників фактичних на цю проблему, ну, воно закінчується нічим. Ну, можуть там сказати щось, можуть показово когось там звільнити. Да, в акціонного є такий прийом. Але ми бачимо, що ситуація не змінюється, ситуація погіршується щороку. Ми бачимо, що в Севастополі фактично там тривалий період не працюють взагалі очисні споруди. Ми бачимо, що в Коктебелі зараз ця проблема. Ну, дуже... в Коктебелі, це моє наступне питання, тому що на пляжі в Коктебелі просто забив фонтан з чорної якоїсь рідини. І це було 2 липня, 4 липня, 8, 4 липня про це стало відомо. Але це не нафта. Це не нафта, безумовно. 8 липня окупаційна влада дала довідку про те, що все гаразд, і можна навіть купатися в морі, немає проблем. Але як за повідомленням місцевих активістів і взагалі мешканців Коктебелю, мова йшла про те, що... Наприклад, Олександр Таліпов, він написав про те, що там відбувається, що там перевищені в сотні разів забруднюючі речовини, небезпечні для здоров'я. І в Коктебелі завжди була така проблема. Там завжди там не було каналізації. Місцеві мешканці, як ми пам'ятаємо, винаймали ці дренажні машини. Але, тим не менш, жодного разу я просто не пам'ятаю таких повідомлень. Чи їх просто не було, чи про це не було. Говорили. В Коктебелі ж проводилось світового рівня фестивалі, наприклад. Туди приїздили багато людей. І у піки, да, коли були якісь значущі події, особливо да, там, той же джаз Коктебель, коли приходив в Криму, там було дуже багато людей. Але такої проблеми, там, щоб люди труїлися в тій воді, такого не було. Ну, з повідомлення соцмереж говорять про те, що люди, які купалися в цій воді, вони навіть потрапляли до лікарень. Ну, це не дивно. Це не дивно. І ми, слухайте, ну І ще що можна сказати стосовно того, що каже окупаційна влада в Криму, ми розуміємо, який ступінь довіри до тих аналізів, до тих результатів аналізів, які оприлюднюють. Ми бачимо це там по ситуації в Армянську, наприклад, да, коли люди пишуть в соцмережах, що їм важко дихати, або ну вони відчувають, що щось не те з повітрям, що рецидив цього екологічного лиха відбувається. Ми бачимо, як публікують результати аналізів або там усі показники в нормі, або деякі показники, деякі аналізи за деякими речовинами, просто прибрані їх не показують. І так вибірково дуже оприлюднюють. І ми бачимо, який рівень, в принципі, достовірності цієї інформації про навколишнє середовище, який дає нам окупаційна влада Криму. На ваш погляд, чому відбувається от таке приховування? Тому що немає бажання навіть вирішувати цю проблему. Бажання чи грошей? Гроші є. Але ж вони їх крадуть. Там мільярди рублів зарезервовані на ці очисні споруди в Криму. Але вони не можуть... Тобто вже окупаційна влада. Тобто да, була українська, побудувала, тепер окупаційна влада збирається будувати за рахунок російського бюджету. І деякі бюджету. Споруди, я просто коли натрапляю в російському сайті державних закупівель на документацію по новим очисним спорудам, які вони збираються будувати, тут дуже впізнається українська документація і українські там просто формулювання українських спеціалістів, які розробляли проекти цих каналізаційно-очисних споруд. Це вже зараз впізнається в російських документах, які вони заново замовляють, які вони заново оплачують з російського бюджету. На це йдуть ще роки. І кримчани вимушені чекати ще довше. Це знаєте, як було з першим дитячим садком в Криму, російським, так званим, коли дитсадок в Трудовому, якщо я не помиляюсь, було спроєктовано і побудовано на гроші українського бюджету, але був він зданий в експлуатацію вже після окупації. І це було оголошено, що це перший російський дитячий садок в Криму. Новий було знаєте, ну, якщо ви говорите документація, в якій вгадується українська документація, про що ми говоримо? Що будь-яка програма передбачає гроші, великі гроші, це мільйони, на розробку документації. І от ці гроші виділяються. Ми зрозуміємо, що спритні місцеві чиновники... Не менше 10% від так, загального обсягу. Ну, взагалі-то да. Так. І от спритні місцеві чиновники беруть українську документацію, просто підкладають її, да. Беруть за неї гроші, все зрозуміло. А чому Москва дозволяє фактично оцей грабунок за рахунок здоров'я місцевих мешканців? А ви думаєте, Москва не бере в цьому участі?
Так, а ви думаєте, вони беруть участь? Я впевнений в цьому, що вони беруть в цьому участь. Інакше ніхто б не заплющував очі на те, що розкрадаються мільярди коштів в Криму. Я думаю, що Крим для Москви – це взагалі зараз, коли вони дозволили засекречувати засновників юридичних осіб, які працюють в Криму, щоб обходити санкції, то це взагалі для Росії Крим – це така піратська тортуга, це, я не знаю, це офшорка якась внутрішня тепер. Це щось, типу, Олімпіада Росії. В Сочі, да? Так, да. Ця окупація, вона має такий смак грошей. Ми розуміємо, да? І навіть у таких питаннях, як, які не дуже гарно пахнуть, да? але смак грошей там точно є. Тим не менш, дивіться, є певні випадки, які є небезпечними. Наприклад, 4 липня повідомлення Севастополь, бухта Омега, де знайшли чумні якісь мікроорганізми, якийсь штам, а місцеве окупаційне Роспотребнадзор повідомив, що ні, ну можна купатися, не проблема. І от якісь бактерії. От такі речі. Що це? Звідки беруться взагалі не просто каналізація, а ну, це вже штами, це захворювання. Ну, це, мабуть, краще біологи можуть розповісти, як розмножуються ці організми, але я хочу сказати, що літо – це море, коли особливо нема сильної течії, то поблизу берега море прогрівається, і коли туди попадають неочищені стоки, то ми маємо дуже сприятливе середовище для розмноження різного виду бактерій, і в тому числі небезпечних для людини. Ну, це антисанітарія, одним словом. Ну, і ми можемо зрозуміти, що в Чорного моря, на відміну від російської зовнішньої політики, є дно. Да? І його об'єм, він має якусь кінцеву позначку. Якщо наповнювати його каналізацію весь час, то скоро ми отримаємо каналізацію замість моря. З нами на зв'язку Маргарита Літвиненко, еколог. Вітаю вас, пані Маргарито. Вітаю. От ми обговорюємо з Сергієм Макрушиним ситуацію екологічну в Криму. Кожен день є повідомлення про каналізацію на пляжах. І повідомлення, яке я попросила би вас прокоментувати, це 4 липня в Севастополі в бухті Омега було повідомлення про те, що там з'явився штамп холери. І була довідка Роспотребнадзору про те, що, мовляв, немає ніякої загрози, і це природні явища. От на ваш погляд, наскільки те, що ми спостерігаємо зараз в Криму, забруднення пляжів, наскільки це є природнім явищем? Чи це все ж таки небезпечно для людей? Добре, вопрос зрозуміло, але ж можна, я буду на російській мові відповідати, безумовно. Бо так понятно, що швидше буде. Скоріше. Вот. И, конечно же, загрязнение пляжа – это не естественное явление. Это ненормально и с санитарной точки зрения, и с экологической точки зрения. То, что обнаружили в Омеге штамм холеры, его же назвали условно-патогенным. Более того, сейчас, ну, как бы не сильно опасным. Но холера, она есть холера, понимаете? Тем более, что в инфекционную больницу, как говорят врачи, поступают некоторые люди, даже достаточное количество людей, которые получают энтеровирусные инфекции, заболевают этими заболеваниями, которые получили они, которые, вернее, эту инфекцию они получили после купания в море. То, что пляжи грязные, и то, что там не убирается сейчас мусор с поверхности воды, это признают даже вот те российские власти, которые сейчас отвечают за жизнеобеспечение города. Более того, российские же власти говорят, что сейчас нет такого судна, которое бы собирало грязь и мусор с поверхности воды. Раньше такое судно было. Оно ходило по бухте и собирало вот эту грязь, мусор, который скапливается на поверхности воды. Более того, вот та скандальная история, которая сейчас случилась на реконструкции наших очистных сооружений, южные очистные сооружения, находится по пути в Казачью бухту, и это основной сборщик всей канализации Севастополя.
и выбрасывает оно эту канализацию в Голубую бухту. То есть даже нет глубинного выброса там. Выбрасывает оно практически в поверхностные слои воды, можно так сказать. И это все разносится по соседним пляжам. Под опасностью и пляжи городской, золотой, серебряные пляжи, которые находятся в Балаклаве. Это Омега, тем более Омега – это мелководный пляж. Туда приходят в основном с детьми. И, естественно, первые, кто заболевают, это дети. Я считаю, что нельзя так утверждать, что пляжи безопасны. Я хотіла тоді ще уточнити один момент. Були повідомлення про видобичу піску, токсичного піска в Нижньочурбашському хвостосховищі. І останнє повідомлення було у березні. Що зараз відбувається? Чи продовжується видобича цього піска? Тому що небезпека полягає в тому, це я вже говорю для наших глядачів, що пісок цього, він є отруйним і його використовують для розбудови об'єктів інфраструктури. Понимаете, вот все российские власти, які тут хозяйнують зараз, они попали в такую сложную ситуацию. То есть они начали проекты, которые требуют очень больших материальных, очень больших ресурсных затрат. И столкнулись с проблемами, на которые они не рассчитывали, на эти проблемы. То есть им нужен для трассы Таврида песок. Естественно, из хвостохранилища, вот хвосты – это то, что остается, остатки опасного производства, да, отходы. И ни в коем случае нельзя было это пускать на трассу Таврида, потому что то, что те вредные вещества, те тяжелые металлы, те отравляющие вещества, которые там были, они просачиваются в грунт, они попадают в подземные воды, вот в эти вот подземные пласты. Ну и, соответственно, потом могут их поверхностные источники попасть с током воды. Ну и более того, появлялась информация, что этот песок используется, даже вот заводят его где-то на детские площадки. Это уже вообще, конечно, недопустимо. И, конечно же, это опасно, этого делать нельзя, но я думаю, что они это делают, местные власти, от безвыходности. Просто от безвыходности. Маргарита, еще одно тоді питання. Сьогодні було заявлено про те, що Міністерство екології і природних ресурсів Криму почало розробку стратегії екологічної безпеки. Як ви ставитесь до такого документу і чи поліпшиться ситуація? До документу, до цього я не знаю, як ставитися, бо я не знаю, що вони там розробляють. Очень многие документы, которые они разрабатывают, можно подвергнуть критике, и критике серьезной с точки зрения специалистов. Посмотрим, побачимо. Але ж я не думаю, чтобы экологическая ситуация улучшилась от этого, потому что кроме вот этой стратегии, которая, или документов, любых документов, которые они разработают, существует объективная реальность. А на эту объективную реальность они, ну, чисто с таким подростковым каким-то отношением не хотят обращать внимание. Но, к сожалению, это есть. Дякую, дякую. З нами на зв'язку була Маргарита Літвіненко, кримський еколог. Ми повертаємося до обговорення екологічної ситуації в Криму з Сергієм Макрушиним. Ну, пане Сергію, ну от ми почули про те, що насправді те, що відбувається, воно може бути набагато загрозливішим, ніж здається, тому що мова йде про здоров'я дітей, про, наприклад, пісок отруйний, який може потрапляти на дитячі майданчики. На ваш погляд, чи не варто вже починати говорити Україні, підіймати питання на міжнародних майданчиках про екологічну катастрофу, до якої, яку спричинила окупація? Давно варто, і ми дуже давно намагаємося привернути увагу до цієї теми. Ще до того, як почалося, наприклад, в Армянському, про це починали говорити. Але тут така історія, що не всі у керівництві нашої держави вважають, на жаль, Крим – територію України. І не всі вважають, що мають відслідковувати ті втрати або загрози населення на території Автономної Республіки Крим і реагувати на них. А були такі заяви, що, мовляв… Наприклад, Міністерство природних ресурсів, да, воно в нас називається, ми на громадському намагалися запросити представників цього міністерства до нашої студії, коли піднімали тему і того, що в Армянську коїться, і цього Нижньочурбаського хвостовища, і хвостосховища, і видобутку піску в Євпаторії, там, на дамбі озера Сосік-Сиваш, що загрожує взагалі існуванню цього озера. Але в цьому міністерстві нам порадили, коли ми звернулися про коментар, про реакцію, нам порадили звернутися до громадських організацій, які моніторять, бо в міністерстві не було інформації про те, що відбувається в Криму.
Ось така історія, яка свідчить про те, як у нас деякі державні органи взагалі ставляться до теми Криму. І там, де вони мали б реагувати, причому реагувати на міжнародному рівні. Тому що це так чи інакше, все, що відбувається в Криму, воно буде позначатися і на інших країнах Чорноморського басейну. Ну, екосистема, вона таким чином влаштована, в тому числі і з тим, що коїться з каналізаційними спорудами. Це одне на всіх море. Там, де могли б бути якісь успішні кроки України, там Україна стоїть на місці. Так? Стосовно екологічного становища в Криму, так? Ситуація саме така. У нас є відео з Керчі, де туристи зіткнулися з пахучою проблемою. Я пропоную подивитися його. В цьому відео є також коментар видання Kerch.fm, яке вони дали по телефону. А далі продовжимо. Ну, это вообще экологическая катастрофа. Не знаю, почему еще вот никто вас тут не шевелит, но это вообще просто трэш. Это вот как едете на горпляж, направо поворачиваете, Енисейская дорога, в сторону от Героевки. Просто мы там все, там много людей, машины уехали, потому что там такая вонь была, фекалии там, дети у нас. Мы решили посмотреть, что там. Подошли к этому, ну, заливчику. А там прям на дне какашки плавают, как бы там вся вода черная и вонище невозможно там просто. И старожилы говорят, что там еще в советское время было, там наверху стоят очистные сооружения. Там были заложены трубы канализационные туда. И вот сейчас, видно, они просто сбросили вот в этот канал. И тут такая вонища. Мы звонили в администрацию, но они говорят, мор рыбы. Это рыба, типа, пахнет. Ну, там поймите, там это не рыба, это говно, оно плавает. Ну, ось ми подивилися. Слухайте, справа в тому, що питання екології в Криму – це питання шкоди десяткам, сотням і тисячам людей. Мені особливо це відео насправді важко дивитись, тому що я народився і виріс у селищі поруч з цим хвостосховищем, поруч з цим місцем, де розгортаються ці події. І що я перше хочу сказати, що я взагалі не пам'ятаю, щоб така ситуація була. Там дійсно є очисні споруди, але вони завжди працювали, щоб таке, щоб риба там спливала. Да, такого ще не було. І тут взагалі комбо. Тут з одного боку розбирають дамбу, хвостосховище з хімічними елементами, з іншого боку зливають каналізацію. І дуже шкода місцевих жителів, які зараз там залишаються на території Кримського півострову, шкода тих людей, яких я знаю з дитинства, вони намагаються щось зробити, вони намагаються про якусь допомогу попросити в кримської так званої влади. Туди приїздив Аксьонов особисто, він знає, йому говорили кілька разів про цю проблему. Але ми бачимо, що ситуація тільки погіршується. Вони, коли там Путін прилітав в Крим в один з перших років окупації, вони викладали там каміння Путін спасі там Героївку. Не спас. Тому що не цікавлять людей, не цікавить цю владу, да, яка зараз в Криму, люди. Для мене немає нічого їх цікавить, дивного, що ось треба трасу Таврида побудувати. Ось ми візьмемо дешевий, але отруйний пісок, але ми його візьмемо. І буде в нас чудова траса для того, щоб наша військова техніка пересувалася. Половину да, а те, що люди будуть задихатись від цього, ну кого це цікавить? Пане Сергію, от мене знаєте, що в даній ситуації бентежить? Те, що окупантів не цікавить життя і здоров'я українських громадян на окупованій території, для мене в цьому немає нічого дивного. Просто мене цікавить ось який момент – тиша щодо глобальності катастрофи і кількості постраждалих. Тому що кількість смертей, ракових захворювань в окупованому Криму, вона збільшується, ми про це чуємо. Армянськ – це тільки те, що просто було на поверхні. І отут виникає питання – стратегія екологічної безпеки Криму. Чи ще ж? У вас є сподівання, що все ж таки Україна зверне увагу на те, що відбувається, і почне бити на сполох? Звісно, в мене є такі сподівання, вони залишаються. І більш того, я впевнений, що окрім України, зараз нема держави, яка б могла б вступитися за екологію Криму і за екологічне здоров'я кримчан на міжнародному рівні. Треба звертати увагу міжнародної спільноти на те, що відбувається в Криму. Треба звертати увагу на ті проблеми, на те, що окупаційна влада в Криму замовчує
реальний стан справ і тим самим ще більше під загрозою життя тих, хто залишається на окупованому Ви читали півострові. Хоч якесь дослідження, яке входило в пакет, ну, правозахисний пакет для міжнародних інституцій по екології в Криму? Ні, зараз в фокусі уваги саме права людини, саме переслідування за політичними мотивами. Це правильно. Але не треба забувати про те, що право на безпечне довкілля в людини теж є. Це теж воно невід'ємне. І воно теж одне з ґрунтовних прав людини. Ну що ж, я на цій, по-перше, я подякую Сергію Макрушину, журналісту, який докладно розповів нам про те, що відбувається в Криму. Я хочу перед тим, як попрощатися, ще раз нагадати вам про що йшлося в нашій розмові, про те, що ситуація екологічна в окупованому Криму вже набуває ознак дійсно катастрофи, дійсно надзвичайної ситуації, і що Україна є єдиною державою, насправді дійсно єдиною державою, яка могла би підняти це питання на міжнародній арені, яка могла би і мусить проводити моніторинг здоров'я, впливів, які екологія зараз має на життя і здоров'я українських громадян. І безумовно, коли ми говоримо про права людини, права на життя в безпечному довкіллі, це невід'ємне право, яке держава має забезпечувати. Ну що ж, на цьому я закінчую вашу програму. Мене звати Лариса Волошина. Дякую ще раз Сергію Макрушину, українському журналісту. І перед тим, як передати слово Мідату Халілу з новинами кримсько-татарською мовою, хочу ще раз нагадати вам, що для того, щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на нашу сторіночку «Я Крим» в Фейсбуці. На все добре.